Волонтери молодіжного центру провели благодійний ярмарок в Тернополі, щоб зібрати гроші на потреби Збройних сил України. Анастасія продає власноруч виготовлені речі. Ось це, наприклад, в техніці валяння зроблено. Тут потрібно брати шерсть і збивати її голочкою, і виходять ось такі вироби. Це мій найбільший, це песик-патрон. На патрона пішов десь тиждень часу. Ось, оце гусак Василь, це персонаж моєї книжки, бойовий гусак. Анастасія розповідає, хоче видати книжку, яку написала у віршованій формі. Це історія про гусака Василя і його пригоди в пташиному ЗСУ. Сьогодні персонажі майбутньої книжки також можна купити на ярмарці. Горобчик Федір ось, це синиця-паляниця, вона бойова дуже, дуже серйозна і смілива. І це найкращий друг, це Індик Степан. Це вся команда. Я дуже хочу допомогти нашій країні. І ми вже з нашою студією заробили на один бронежилет. І мені було настільки приємно, коли прийшов військовий, і ми йому його вручили, з ним фотографувалися. І я хотіла би допомогти ще багатьом людям таким чином. Свої вироби на ярмарок принесла дівчинка з Херсона. Я робила отакі резиночки, валяні вироби в мене. В мене ось є такі ляльки, це ангелочки такі. Мені дуже це подобається, я дуже хочу допомогти нашому ЗСУ і повернутися додому. Марія Дитюк каже, таку ярмарку організовують вдруге. Два тижні тому на розпродажі зібрали 12 700 гривень і 200 доларів. За ці гроші придбали військову форму і спальники для військових. Ми купуємо самі, тобто в нас є запити саме від військових. Цього разу надіємося, що ми більше всього закупимо, так як в нас є багато запитів саме по біноклях і також по спальниках. В подальшому думаємо, плануємо далі продовжувати, тому що Збройні Сили України потребують саме якусь амуніцію тактичну і також ті самі спальники. Тому що зараз йде зима, холодно, потрібно десь, щоб не замерзнути, поспати ще й. Ярмарок тривав біля 5 годин. За цей час вдалося зібрати 5 500 гривень. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.